Спершу приставав до бармена, потім кидав у нього пляшками, крім цього, ще й погрожував пістолетом. Правоохоронці звільнили одразу, як той вийшов на роботу з відпустки. За результатами перевірки після звернення народного депутата України, наказом прокурора області від 22 липня цього року, Косилів звільнений із займаної посади та органів прокуратури області.